календарі середа, 6 квітня. Ви дивитесь оперативний випуск новин на телеканалі СК1. Вже 42-й день. Наша держава героїчно дає відсіч російському агресору. Ми живемо в умовах воєнного стану. Вже 42-й день. Наші захисники героїчно б'ють ворога. Вже 42-й день нашої української незламності. А зараз перейдемо до головних подій станом на цю годину. Північ Житомирської області сильно постраждала від рук ворога. Саме там було 5 окупованих сіл. Саме там деякі населені пункти зрівняли із землею. З робочою поїздкою у села В'язівка та Грезля Народицької громади завітав голова обласної військової адміністрації Віталій Бунечко та побачив усе жахіття на власні очі. Перш за все обговорили з Нацполіцією, ДСНС, лісівниками, енергетиками та місцевою владою. Питання розмінування територій, відновлення електропостачання та допомоги місцевим. Поля у громаді поки ще не засіяні. Поля у громаді не засіяні, але вони засіяні залишками реактивних боєприпасів, якими ворог крив мирні села. Є випадки, коли на залишених окупантами вибухових пристроях підривалися мирні громадяни. Окупанти знищили 2 мости. За словами місцевих, орки займалися мародерством. Наприкінці вантаж жили навіть лопати, відра та тази. Віталій Бунечко передав мешканцям гуманітарну допомогу. У Житомирі знову дозволили продавати пиво, вино, алкогольні, слабоалкогольні напої. Таке рішення прийняв виконавчий комітет міської ради. Дозвіл діє вже від сьогодні, але з обмеженнями. Купувати алкоголь можна з 10 ранку до 7 вечора. Далі знову діє заборона. Житомир потрохи повертається до нормального життя, констатує міський голова. У місті починає працювати бізнес, трохи відсувають блокпости в окремих районах для руху тролейбусів. Відкрився садочок і відкриватимуться ще. Утім, і евакуація продовжується. У Відень відправляться родини військових. Прокоментував окремі ситуації Сергій Сухомлин по Україні, зокрема про Харків та Бучу, а ще про утилізацію орків самим же Путіним. Пряма мова далі. Знаєте, сьогодні була така новина, що в екопаркі біля Харкова хочуть фактично усипити тварин. Зв'язався, навіть хотів запропонувати допомогу, щоб вивезти, але саме там зараз йдуть бойові дії, вивезти неможливо, тому, чекаємо. Поки що чекаємо. Всі ми бачили, що було в Бучі, і це дійсно жах. І я думаю, що у нас попереду ще не одна Буча. Ті райони, які звільняють наше ЗСУ, це і Сумщина, і Чернігівщина. Там, на жаль, буде ще багато Буч. І зрозуміло, що це трибунал. Зрозуміло, що вже сьогодні на інтернет-площадках в Україні з'являється оголошення по продажу українських товарів, які були вивезені цими мародерами з-під Києва, з інших міст України. Оця бригада, яка цей полк, який стояв в Бучі, який всі творив ці звірства, зараз знову буде заходити в Україну вже на сході. І я думаю, що Путін, розуміючи, що це свідки, і вони можуть давати покази, він просто відправляє їх на утилізацію. Світлина розстріляного чоловіка з велосипедом у руках нікого не залишила осторонь. Бо ж як можна було вбити людину, яка мирно рухалась вулицею? До того ж, вистрілили у той момент, коли чоловік навіть не підозрював небезпеку. Бо ж не міг побачити рашистів, які заховались у вуличці. Видання The New York Times опублікували момент, як російські нелюди обстріляли чоловіка із велосипедом в руках.
Учора у звільнену від рашистів Бородянку змогли доїхати волонтери. Людям у більшості це пенсіонери, яким вдалося пережити страшну окупацію. Роздавали їжу, утім місто, особливо його центр, зруйновано. Під завалами і досі є люди, але через суцільні руйнування рятувальники не можуть доїхати у місто. Под этими завалами, по нашей информации, еще очень много людей находится. Сегодня первый день, сюда смогли прорваться военные. Ну, точнее, вчера первый день здесь были. Вот, как сюда довести технику, пока мы не понимаем. Будет заморский. Да, это заморский. Давайте, если положим, да? Вы что, такие консервы? Берите сразу между собой, раздадите. Коробки долго будет. Тут варварство. Тут варварство. Тут варварство на варварстве. Ідуть, вибивають двері, вибивають вікна. Ми ходимо, ті вікна закриваємо. Вони знову приходять, знову закривають. А там вулиця починається, да? Зайшли, унесли багато і сказали, ми тут будемо жити. Жили. Я сейчас нахожусь в центре Бородянки, где полностью разрушены все жилые дома и, в принципе, административные здания тоже. Некоторые сожжены. Вы видите за моей спиной, вот если еще основание дома или кирпичная кладка не разрушена, то все равно есть какие-то повреждения или выбиты окна, либо, в принципе, уже покосились сами стены. Про те, що ситуація у Бородянці навіть гірша, ніж у Бучі, вже заговорив і радник Офісу президента Олексій Арестович. Та що може бути гірше того, що ми усі бачили? Складно уявити і описати. Про звірства російських окупантів у селищі Бородянка Київської області розповідає очільник громади Георгій Єрко. Цивільних людей, які розбирали завали житлових будинків після російських авіаударів, просто розстрілювали. Минуло лише 5 днів, як місто звільнили. Воно фактично зруйноване, каже мер. Розбиті дороги, розвалені будинки, згорілі і розтрощені автівки мирних жителів і поліцейських. Ось така там картина. Та найстрашніше – це втрати. Скільки там убито людей, невідомо і досі. Перші дні, коли проходили колони, вони розстрілювали мирних жителів, розстрілювали мирні домівки. Не звертаючи уваги на те, що ніхто не відкривав вогню. Тому що в територіальній обороні нашого селища у людей були тільки автомати. Загинуло близько 8 чоловік при проходженні колон. Стріляли з БТРів, з танків. На превеликий жаль, першого авіаційного удару зазнало саме наше селище. Були скинуті бомби на 9-поверхові будинки. І ті люди, які знаходились у підвалах, були заживо похоронені. Ми зразу намагалися двічі підійти і відкопати їх. Була оголошена військова повітряна тривога. Потім пішли знову колони, виїжджали БТРи і стріляли по тих машинах і людях, які намагалися відкопати людей. Ми звертались до їх і письмово. Намагалися розкопувати, ніхто нікого не давав. Далі було окуповано наше містечко. При окупації ніяких зелених коридорів на визволення і вивезення людей нам ніхто не давав. Так називаємо зелений коридор, коли ми першого його домоглись, він існував не з 9 до 3, а 1 годину 20 хвилин. Ми евакуювали близько 400 людей з будинку інтернату. Слідуючи раз ми намагались евакуювати людей, але були бойові дії. Тільки на третій раз ми змоглися доїхати до тих населених пунктів, звідкіля людей змогли евакуювати. Гучномовців не давали, ходити по вулицям не давали. В зв'язку в Бородянці не було вже близько 10 днів. Як сповістити людям, що їдуть люди їх визволяти, ми не знали. Тому на свій страх і риск посилали сміливців, які бігли по вулиці і просто кричали, що люди евакуація. Але коли почала евакуація на Гомель, на Білорусь, люди вже не знали, чи то забирають їх на Гомель, чи то їх будуть вести на нашу неньку Україну.
ми дістаємо героїв, які загинули тут, на нашій території. Зараз, бачите, працює штаб. Ведуться роботи по розмінуванню, тому що багато будинків заміновані. І є вже один нещасний випадок. Саме людина, яка намагалась розмінувати, вона підірвалась. Starlink будемо підключати. Зараз ведуться роботи по патрулюванню вулиць, по виявленню мародерства, тому що багато, на превеликий жаль, людей цим займаються. Тому що всі ми проживаємо в Україні, це наша земля. Усі ми знаємо, що Херсон – це Україна. І незважаючи на окупацію майже усієї області, люди не здаються. Не здаються і наші воїни-захисники, які вже на підступах до Херсону. У радіусі 20 кілометрів від міста ведуться тяжкі бої. Однак перемога буде за нами. Наші Збройні Сили просуваються з боку Миколаєва, і вже Збройні Сили України знаходяться на підступах до Херсона. Це, якщо брати радіус, то не більше, ніж 20 кілометрів до Херсону знаходяться наші військові. Там зараз тривають запеклі бої. Ці запеклі бої відбуваються кожного дня. І ми всі чекаємо, що наші Збройні Сили визволять Херсон. І, до речі, я сподіваюся, що все ж таки незабаром відбудеться і передислокація наших військ до Херсону. Ми всі, як і кожен херсонець, чекаємо, що ми нагонимо окупанта з Херсону. Наша армія вже здобуває маленькі перемоги на цьому напрямку. Минулого тижня було звільнено 11 сіл області. Вчора до цього списку додалися ще три – Добрянка, Нововознесенське і Трудолюбівка. Тривають бої у районі населеного пункту Олександрівка. Та незабаром деокупованих територій стане ще більше. Значить, друзі, в кавичках, у вас є останній шанс – Я знаю, где вы находитесь, мы вас видим, это не местные жители, поверьте мне, мы вас видим везде, везде, тупо везде. Значит, будем уничтожать ваши, где вы ночуете, мы знаем, где ваши блиндажи, где живут офицеры, личный состав и же присно. Значит, это все будет уничтожаться. Результативность вы знаете. Значит, у вас есть последний шанс. Вы мой номер тоже знаете. Присылаете на него смс о готовности сдаться. Присылаете, потом мы с вами договариваемся о том, что вы присылаете от себя парламентера в Маринское. И весь личный состав выходит, сдается. В этом случае вы останетесь живы. Російські окупанти продовжують вести повітряну розвідку над Одеською областю. Щоденно працює протиповітряна оборона міста та області. Про це повідомив спікер обласної військової адміністрації Сергій Братчук. Він наголосив, що область тримає оборону і працює заради нашої спільної перемоги. Слава Україні! Вітаю вас, друзі! Ніч в Одесі та Одеському регіоні пройшла відносно спокійно, хоча і під сигнали повітряної тривоги. Ворог продовжує активізувати повітряну розвідку. Працюють наші сили протиповітряної оборони. Працюють сили оборони області та міста, виконуючи бойові завдання та проводячи відповідні оборонні операції. Ми працюємо для фронту, ми працюємо для перемоги. Я хочу побажати усім вам щирого і спокійного українського неба. Генеральний штаб інформує, втрати живої сили ворога склали близько 18 тисяч 600 рашистів. Орда втратила 684 танки, 1861 бойову броньовану машину, 332 артилерійських систем, 107 РСЗВ, 55 засобів ППО, 150 літаків та 135 гелікоптерів, 96 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 1324 одиниці автомобільної техніки, 76 цистерн з паливом, 7 кораблів та катерів, 25 одиниць спеціальної техніки та 4 ПУ ОТРК та ТРК.
В Одесі затримали блогерку, яка фіксувала для ворога обстріли міста. Про це повідомив спікер оперативного штабу обласної військової адміністрації Сергій Братчук. Зловмисниця, уродженка Одеської області 1984 року народження, передавала для публікації російським телеграм-каналам відеозаписи моментів ворожих обстрілів. Це дозволяло противнику коригувати ракетні удари. Також отримані докази того, що підозрювана закликала і інших до порушення територіальної цілісності України. Наразі тривають слідчі дії. У Запорізькій області окупанти масово викрадають сільськогосподарську техніку та матеріали для посівної. Про це в ефірі інформаційного телемарафону повідомив голова обласної військової адміністрації Олександр Старух. За його словами, такі крадіжки тривають уже упродовж кількох тижнів. Окупанти забирають лише найдорожчу техніку чи добрива і продають на тимчасово окупованих територіях на сході України. За рахунок грабежу рашисти заробляють гроші. Щось наші сусіди панікують. Вчора у Білгородській області почали травити голубів. Сьогодні риють окопи. Як запевняє влада, такі заходи потрібні для перестрахування. Про це у відеозверненні заявив голова Шебекінського округу Володимир Жданов. Після нещодавних вибухів місцеві налякані, тому усіма можливими способами намагаються захистити свою територію. Сегодня вызывает обеспокоенность проведение земляных работ на территории нашего муниципалитета. Поверьте, это по нашей с вами просьбе. Я, как человек военный, всегда перестраховываюсь. И сегодня я вас уверяю, что безопасности нашей территории, как и прежде, ничего не угрожает. Давайте мы это примем как нужное и вместе с вами сохраним спокойствие. Страшні події у Бучі сколихнули увесь світ. І в той момент, коли звідусіль кричать про військові злочини окупантів, самі ж росіяни вважають це фейком. Щоб достукатися до їхніх голів, Борис Джонсон записав відеозвернення, в якому призвав відкрити очі та зрозуміти, що влада Росії навмисно приховує правду. Росіяни достойні правди. Ви достані того, щоб узнати факти. The atrocities committed by Russian troops in Bucha, Irpin and elsewhere in Ukraine have horrified the world. Civilians massacred, shot dead with their hands tied. Women raped in front of their young children. Bodies crudely burned, dumped in mass graves or just left lying in the street. The reports are so shocking and so sickening. It's no wonder your government is seeking to hide them from you. Your president knows that if you could see what was happening, you would not support his war. He knows that these crimes betray the trust of every Russian mother who proudly waves goodbye to her son as he heads off to join the military. And he knows that they are a stain on the honor of Russia itself. A stain that will only grow larger and more indelible every day as this war continues. But don't just take my word for it. All you need is a VPN connection to access independent information from anywhere in the world. And when you find the truth, share it. Those responsible will be held to account. And history will remember who looked the other way. Оригінальний заклик розмістило агентство з надання притулку у Швеції. Оголошення розміщено на автобусній зупинці навпроти посольства Росії в Маріберзі у Стокгольмі. Повідомлення просте та зрозуміле. Вони пропонують підтримку усім співробітникам посольства, які не хочуть бути співучасниками кривавих злочинів путінського режиму та готові попросити притулку. У першу чергу заклик адресовано агентам їхніх спецслужб. Метою такого
такого заходу є не реклама, а підтримка України. Як заявляють у самому відомстві, вони хочуть донести до співробітників посольства, що представляти державу, яка займається такими гидотами, які бачать увесь світ, дуже важко. Цим вони нагадують їм, що вихід ще є. Ще один ефект – розсмішити громадян України. Акція отримала багато позитивних відгуків. Посольство Росії у Швеції це ніяк не коментує. Одесу відвідав італійський фотохудожник Данило Мауру. Творець на Дерибасівській презентував роботу «Друге співчуття». Присвятив він її Україні. Саме митець наголосив, що у такий спосіб він залишив нашій країні послання від Італії. Я як художник хочу дати послання. Ісус Христос тримає Марію немов людство. Ісус Христос хоче змилосердитися над людством. Таке послання я хочу зробити для України і для Одеси. Це як послання від Італійської Республіки до Одеси і до України. From Italia, from Roma. Пресвяту Богородицю, і Марія тут розуміється. I know what you want and you will. Наступне відео облетіло усю мережу. Собака Несі пережила окупацію у Бучі і ось нарешті скоро зустрінеться із своїми господарями. На відео Несі біжить до товариша родини. Виявилося, сім'ю з Силоміць, як каже очевидець, евакуювали із пекла, яке на Київщині влаштували орки. Але собаку забрати не встигли. Її згодом помітили військові із Білорусі, які воюють у складі ЗСУ проти рашистів. Вони забрали Несі із собою і таки відшукали її родину. Поки вони її побачили по відеозв'язку, але скоро обов'язково воз'єднаються. Получается, вот это не было связи, и вот эта соседка, эти руки, и вывели их принудительно на эвакуацию. Вот это типа что-то подвели, и вот эти всех соседей вывели. И она их закрыла, открыла им мешки, которые проводили, забрала. Ну, окна-то выбиты были, она и выбралась. Не выделили тебе, да? Спасибо вам огромное. Спасибо. Спасибо, ребят. Сейчас. Всего доброго. Рано. Она уже звезда белорусских независимых СМИ. Едем, позвоним. Позвоним хозяину. Ну что за? Понравилось здесь белорусским батальоном, да? Есть. Сергей Александрович, включайте камеру. Себя покажите. Несь, смотри. А, ты, наверное, не видишь. Несь. Как она тебя встретила? Хорошо встретила, обрадовалась. А ми й надалі будемо інформувати вас про всі оперативні і головне достовірні події в Україні та області. У нас все буде добре. Слава Україні! Без кінця сирена виє, тужить, то ракета, смерть летить здаля. А в соборі молоде подружжя, їм священник хрестить немовля. Ніжно плаче хлопчик чи дівчатко, а я з батьками поруч помолився. Ви йому як підросте, на згадку розкажіть, що діялось колись. Тільки не ховайте нічого, правду хай дізнається від вас, як його під охорону Бога помістили ви в пекельний час. Затихає гул сирен. Ну, нарешті. Можна повертатись до весни, не здолати той народ, де хрестять діточок малих під гул війни.